Останні роки масштабні пожежі сколихнули світ рекордною кількістю. Палала Європа, Каліфорнія, Австралія. В Україні теж почастішали займання. Найбільш небезпечними вважають лісові. На Черкащині напередодні сезону травневих пікніків пожежники провели навчання. На екрані системи відеоспостереження працівник помічає дим у насадженнях під Черкасами. Горить лісова підстилка, але вогонь швидко поширюється. Першими кидаються лісівники. Вони роблять мінералізовану смугу, щоб відокремити вогонь від території, до якої полум'я ще не дісталося. На розвідку злітає квадрокоптер. Пожежа велика. Застосовують важку техніку. Цей трактор незамінний при масштабних пожежах. Він робить навколо себе водяну завісу, тож може доїхати до самого осередку загоряння. Води в ньому вистачає на годину гасіння. Він, мабуть, один на всій території України. Це перше. Друге, для гасіння лісових пожеж він є унікальним, бо з дуже великим водяним запасом, 10 тисяч літрів. Проходимося його класно, він, керівництво він теж легкий. Та пожежа не вщухає. На підмогу мчать рятувальники. Тепер техніки і людей достатньо, щоб приборкати стихію. Наостанок розгрібати завали їде інженерна машина розгородження на базі танка Т-72. Техніка великої прохідності за таких пожеж просто незамінна. Насамперед для прокладення шляхів. Вона неабияк допомогла, коли горіли ліси в Чорнобилі. Андрій Хуторянський у складі зведеного загону тоді брав участь у ліквідації тієї пожежі. Дуже густий ліс, дуже. І тоді була така техніка, як БАТ. Вони прокладали нам дорогу і упрощали якби гасіння пожежі. Та найбільше лихо, коли ліс росте десятками років, а вогонь може його знищити за лічені хвилини чи години, зізнаються лісівники. Так було торік на Житомирщині, Чернігівщині, Луганщині, Закарпатті. Якщо після низової пожежі насадження, як правило, швидше, скажімо так, відходить, так без значних пошкоджень, воно може і далі рости. То верхова пожежа на 100% його знищує. Це горить стовбур, горить крона. Це вже підлягає тільки суцільній вирубці. Для розгулу масштабної стихії достатньо одного сірника, непогашеного багаття чи кинутого недопалка. У 90% пожежі виникають саме з вини людини. Рятувальники вкотре закликають не ігнорувати правила пожежної безпеки. Це обходиться надто дорого і для природи, а відтепер і для кишені палія. Якщо лісовики обмежують паління в лісі або розведення багаття, то цього робити ніякому разі не потрібно, тому що ті шашлики вони просто будуть досить такі мати негативні наслідки. Мінімальний штраф за порушення правил пожежної безпеки від 1500 гривень, а за знищення чи пошкодження лісових масивів можна потрапити за ґрати на 2,5 роки або й до 10 років, якщо в пожежі загинули люди чи тварини. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.